Доброго дня, шановні журналісти. Сьогодні 19 липня у студії офіційного медіа-центру при Харківській обласній військовій адміністрації говоримо про ситуацію, яка склалася на ринку праці Харківщини, а також про залучення громадян до участі у проєкті «Армія відновлення». Сьогодні наші спікери, директор Харківського обласного центру зайнятості Олександр Котуков і начальник управління реалізації політики зайнятості Харківського обласного центру зайнятості Інна Прохоренко. Працюємо в звичайному режимі. Спочатку ваші доповіді, потім питання від журналістів. Будь ласка, пане Олександре, починайте. Доброго дня, шановні колеги. Спочатку я хотів би декілька слів сказати про філософію нашої діяльності. Потім я у тезах розповім про основні результати нашої роботи, потім про основні програми, які нами реалізуються і які я хотів би, щоб стали предметом обговорення і предметом популяризації серед громадськості, тому що не всі, на жаль, про них знають. Отже, спочатку про філософію. На сьогодні наша служба відходить від традиційного образу біржі праці, де головним було працевлаштувати або надати допомогу безробітному. На сьогодні ми стаємо основним партнером всіх суб'єктів на ринку праці і насамперед роботодавцям. І вся наша діяльність спрямована на відновлення економіки України, на відновлення підприємницької діяльності, бізнес-активності і на надання можливості кожному, хто хоче працювати, таких можливостей. Зазначу, що в межах цієї роботи реалізується кілька програм, але спочатку про результати. Що ми сьогодні маємо? Є об'єктивні труднощі, пов'язані з тим, що з Харківської області понад 180 підприємств було релоковано. Безумовно, це відобразилося на тому, що ми маємо сьогодні на ринку праці. І, відповідно, є об'єктивні труднощі, пов'язані із тим, що ми в зоні бойових дій знаходимося, і що поруч ворог, і, відповідно, є об'єктивні причини на про те, що робочих місць у нас стало менше. Між тим, зазначу, що ситуація на ринку праці в Харківській області поступово покращується. Що свідчить про покращення? Ну, наприклад, якщо у нас на початку цього року роботодавці надавали десь в середньому 1500 вакансій на місяць, то сьогодні їх вже 3000. Тобто ми маємо в середньому близько 3000 вакансій у травні-червні на місяць. Також зазначу, що якщо раніше, на початку року, у нас конкуренція на вакантне місце було 29 осіб, то сьогодні 6. Тобто ми маємо об'єктивно збільшення пропозицій і, відповідно, ми можемо говорити про поступове відновлення ринку праці в Харківській області. Щодо вакансій, зазначу, що великим попитом користуються вакансії кваліфікованих робітників. І на сьогодні є навіть дефіцит фахівців спеціальностей, такі як токарі, фрезувальники, слюсарі, операторі станків з програмним керуванням. І буквально вчора ми були на одному з машинобудівних підприємств, і керівництво цього підприємства зазначило, що вони вкрай потребують цих кадрів і готові навіть навчати людей, які хочуть працювати і бути кваліфікованими робітниками. Тобто на сьогодні ми говоримо про те, що збільшується кількість вакансій, збільшується кількість робочих місць, і ми маємо зменшення вакансій на одне робоче місце. Тобто у нас на сьогодні 6 претендентів на одне робоче місце, замість того, що було раніше. Я казав, що це було майже 30. Наступне. Кількісних показників. На сьогодні допомога, в першій половині 2023 року допомогу по безробіттю отримували близько 16 тисяч осіб у нас. На сьогодні також на обліку в
нашій службі є близько 10 тисяч осіб безробітних. Тобто ситуація така, що на початок липня ось минулого року таких зареєстрованих безробітних було в два рази більше, близько 20 тисяч. Але, тим не менш, кажу, що є попит на цілу низку професій. Якщо говорити про службові професії, то у нас традиційно сьогодні є попит великий, ця тенденція ось протягом всього цього півріччя, на фармацевтів, асистентів фармацевтів, на медичну сестру, на бухгалтера. Серед робітничих професій, окрім тих, що я називав вище, це електромонтери, водіїв та транспортних засобів. Говорячи про середню заробітну плату, якщо говорити про вакансії, то ми, на жаль, не можемо користуватися офіційними даними Державної служби статистики, тому що такої статистики немає на сьогодні. Але з вакансій, з якими ми працюємо, можемо сказати, що рівень середньої заробітної плати по вакансіям складає десь 10,5 тисяч гривень. Але є такі дефіцитні вакансії, де сьогодні вже роботодавці пропонують заробітну плату близько 30 тисяч гривень. І це, зокрема, водії-дальнобійники. Також зазначу, що оператори станків, про які я казав, що з програмним керуванням, також можуть отримати сьогодні в Харківській області, в місті Харкові, також до 30 тисяч гривень. Слюсар-електромонтажник – до 25 тисяч гривень. Слюсар з обслуговування борових установок – до 25 тисяч гривень. Тобто ми розуміємо, що є на сьогодні і вакансії, які з дуже, скажімо так, пристойним рівнем заробітної плати. Говорячи про і завершуючи статистичну частину мого виступу, хочу зазначити, що за перше півріччя 2023 року за сприяння служби зайнятості в Харківській області працевлаштовано більше 6 тисяч осіб, 6171 особа. Далі, залучено до... До суспільно-корисних робіт, а ви позначали, що це у нас це відбій тривоги, напевно, так? Залучено до армії відновлення у першому півріччі цього року більше 5 тисяч осіб, 5210. Залучено до громадських робіт або інших робіт тимчасового характеру 2353 особи. І видано ваучерів на навчання 444. Це результати за півріччя. Тепер, говорячи про програми, які ми реалізуємо і на яких я хотів би зупинитися окремо. Перша програма і Харківська область лідер в Україні по реалізації цієї програми – це програма «Армія відновлення». Це коли наші особи, які стоять на обліку в нашій службі зайнятості, беруть участь в ліквідації наслідків збройної агресії проти України. Це і розбір завалів, це будь-які роботи, пов'язані з прибиранням, благоустроєм, з цим тим, що викликано війною і наслідками цієї жахливої війни. Так ось, Харківська область лідер в Україні, і на сьогодні ми вже маємо, я вам наводив цифри щодо першого півріччя, вже у нас за скільки, майже 19 липня, сьогодні майже 20 днів липня пройшло, ми маємо вже майже 7 тисяч осіб, які задіяні в суспільно-корисних роботах. Тут немає аналогів, навіть ніхто близько в Україні до цього не підходить. Також ми є лідерами по громадським роботам. І говорячи про громадські роботи, тут також ми на першому місці. І у нас понад 3 тисячі осіб задіяні в цих роботах. Таким чином, ми можемо говорити про те, що громади і місцева влада активно користуються цим видом робіт наших безробітних. В користь є всім громадам, які
отримують допомогу у вирішенні своїх проблем. Є безробітними, які отримують гроші, які, ну, скажімо, допомагають їм витримувати цю складну ситуацію. І виграємо всі ми, тому що навколо нас стає все менше і менше наслідків війни. Наступна програма, про яку хотів би сказати окремо, це програма ваучерів на навчання. Тут в чому є велика користь для всіх нас? Для осіб, які внутрішньо переміщені, або осіб, яким 45 більше років, або осіб, які так чи інакше постраждали внаслідок військової агресії, є можливість отримати додаткову освіту, перевчитися, отримати нову спеціальність, нову кваліфікацію. Причому ця кваліфікація може бути як робітничою, так і неробітничою. Ну, наприклад, ви мали освіту там вчителя, а хочете стати психологом, тому що сьогодні психологи вкрай потрібні. Ви можете вступити в магістратуру, і держава, якщо вам 45 або плюс років, якщо ви внутрішньо переміщена, або там ще є низка категорій осіб, ви можете отримати цю освіту за рахунок держави. Якщо ви хочете отримати робітничу спеціальність, ви можете її отримати в професійно-технічному закладі, в коледжі. Якщо ви хочете пройти курси підвищення кваліфікації за певною спеціальністю, ви також маєте цю можливість. Тобто держава створює умови для того, щоб кожен, який не може сьогодні знайти роботу, або його спеціальність виявилася такою, що сьогодні не затребувана на ринку праці, щоб він міг отримати освіту і працювати за новою спеціальністю. І на сьогодні в Харківській області майже 500 осіб вже скористалося такою можливістю. Ще раз зазначу, що на 1 липня це було 444, але зараз йде активний вступ в вищі навчальні заклади, і думаю, що до кінця липня їх буде навіть більше, ніж 500. Сума ваучера до 27 тисяч гривень. Тобто, якщо навчання, наприклад, може бути 30, то ви сплачуєте 3, а іншу частину сплачує держава. Це важлива програма, яка сьогодні допомагає, ще раз зверну увагу, кожному, хто хоче заново знайти себе, перевідкрити або навчитися чомусь новому, зробити це. Наступна програма, яка стартувала в Харківській області з 1 квітня, програма щодо надання мікрогрантів на розвиток або створення власного бізнесу. Програма дуже проста, ви можете або на нашому сайті, або в додатку «Дія» зареєструватися і отримати за умови створення бізнес-плану гроші на створення або розвиток власного бізнесу. Якщо ви створюєте одне робоче місце, то це 150 тисяч гривень до 150 тисяч гривень. Якщо ви створюєте два робочих місця, то до 250 тисяч гривень. Якщо ви учасник бойових дій або член сім'ї учасника бойових дій, ви можете отримати до 1 мільйона гривень. Відповідно, на що ці гроші можуть бути витрачені? Да на будь-на що. Це за закупівля сировини, обладнання, менеджмент, реклама, оренда. Все те, що допомагає вам розвивати свій бізнес. Зазначу, що на сьогодні види діяльності, ось, які, на які вже отримано гроші і які вже розпочато. Це швейня майстерня, жіночий магазин одягу, магазин фастфуду, відкриття СТО, оптова торгівля інструментом, приватний дитячий садок, копчення м'яса, створення міні-ферми, пошив постільної білизни. Ну, у нас великий список. На сьогодні ми вже розглянули в Харківській області понад 200 заяв, направили на розгляд і затвердження Державного центру зайнятості 194. Сьогодні вже 34 рішення ухвалено загальним коштом на 7 мільйонів 600 тисяч гривень. Тобто люди ці гроші вже, можна сказати, майже отримали. Таким чином, це простий, легкий старт для будь-якого бізнесу. І таким чином ми робимо все, щоб кожен, хто хоче працювати, ще раз зазначу, хто хоче працювати, той працював і робив те, що йому приємно робити. Отримав задоволення від своєї роботи і своєї справи.
Також зазначу, що нами реалізується низка програм підтримки роботодавців. Про них, на жаль, не всі ще знають, але ми зробимо все, щоб кожен роботодавець Харківщини дізнався про ці програми. Зараз більш докладно про них розповість моя колега Інна Анатольна Прохоренко. Дякую. Я хочу наголосити на тих програмах, які реалізуються державою для підтримки та заохочення роботодавців, які працевлаштовують окремі категорії населення. Ну, перше – це ті, які запроваджені у цьому році. Тобто кожен роботодавець, який працевлаштовує особу соціально вразливої категорії, має право отримувати за неї компенсацію єдиного соціального внеску протягом року. Тобто ті категорії, які віднесені до, ну, як названої, квотної категорії, батьки, які виховують дитину до 6 років, це особи передпенсійного віку, інваліди, діти-сироти, особи з місць позбавлення волі, які звільнилися, та інші. Тобто вони всі ці, якщо працевлаштовуються до роботодавця, роботодавець має право отримати за них компенсацію. Деякі категорії виділені в окремий вид програми – це учасники бойових дій, це інваліди, це предпенсійники за 5 років до настання пенсії. Тут вже роботодавець може отримати за них половину їх оплати праці. Тобто він нараховує їм оплату праці, а ми половину відшкодовуємо. Крім того, якщо він приймає на роботу молодь, яка не має роботи, яка працевлаштовується на перше робоче місце, тут же він отримує 50% від мінімальної заробітної плати. Тобто за кожну категорію, яку він приймає на роботу з цього переліку, він має отримувати компенсацію. Крім того, внутрішньо переміщені особи. Діють дві програми, які допомагають і заохочують роботодавцям приймати на роботу саме ці категорії. Перша – це коли приймає роботодавець людину з відкритого ринку, не обов'язково чи без реєстрації в службі зайнятості. Він просто звертається до служби зайнятості і отримає протягом перших 2 місяців з дати працевлаштування внутрішньопереміщеної особи по 6700. Ця сума фіксована, вона виплачується без затримок, і тому, будь ласка, користуйтесь. Інша програма для внутрішньопереміщених осіб – це для тих, які перебували на обліку в центрі зайнятості. Тут роботодавець вже може отримати протягом 6 місяців компенсацію його оплати праці, обмеження лише не більше, ніж 2 мінімальних. І таку компенсацію він отримає протягом року, протягом 6 місяців. Тобто рік людина працює, 6 місяців відшкодовує служба зайнятості. Будь ласка, також ця інформація дуже корисна для роботодавців. Користайтеся, тому що держава гарантує підтримку цих соціально вразливих верств населення. Крім того, існує програма допомоги по частковому безробіттю, яка виникає ситуація ця не лише у період воєнного стану, а пов'язана з іншими економічними причинами. Там втрата ринків збуту, або закупівля сирія зараз укладнена, або реалізація продукції і так далі, і тому подібне. Роботодавець може звернутися до служби зайнятості, і у разі, якщо у нього на підприємстві існує скорочення тривалості робочого часу, він не може повністю заповнити його та зробити навантаження на повну заробітну плату людям. Він їх переводить на скорочений робочий день. А служба зайнятості уже за оцей термін скорочення доплачує протягом 6 місяців, тобто 180 днів, один раз на 3 роки роботодавець може скористатися такою програмою. Також, будь ласка, звертайтеся. Крім того, Олександр Анатолійович вже сказав, що наразі існує дуже висока потреба в кваліфікованих робітниках. Підприємства відновлюються, починають працювати і потребують працівників. Ми готові запропонувати таку послугу, як навчання і підготовка під замовлення роботодавця гостро дефіцитних працівників. У нас є Центр професійно-технічної освіти служби зайнятості. Наразі ми плануємо відновлення підготовки таких робітників, і тому сподіваємося, що ми зможемо задовольнити ринок праці у таких затребуваних працівниках. Дякуємо. Пане Олександре, пане Інне, дякую за інформацію. Зараз питання від журналістів. Представляйтесь, будь ласка. Доброго дня. Ларін Юрій, видання «Думка». Слухаючи прес-конференцію, таке складається враження, що
все класно в регіоні. Але я читаю прес-реліз і розумію, що, от, наприклад, загальна кількість пропозицій роботи становила 8 тисяч за перше півріччя. Це третина від довоєнного рівня. Так. Чи правильно я розумію, що ринок праці скоротився на 33% приблизно? І друге питання. А які напрямки трудової міграції основні зараз із Харківської області? Спасибі. Я почну, якщо на то дозволите. Щодо першого питання. Я не казав, що все у нас добре. Я казав, що ситуація порівняно з початком року покращується. І не може все бути добре, коли йде війна, і коли у нас, як я зазначив, велика кількість підприємств релоковано. А велика кількість підприємств через ті чи інші причини не навіть не розпочала свою діяльність, і або просто простаю, або просто люди виїхали за кордон. Тому ситуація непроста, але є позитивні тенденції, на які я звертав вашу увагу. Що стосується... Ну, ваші цифри, які ви називали, вони відповідають дійсності в цілому. Тобто ми можемо казати про третину. Але, знов-таки, в цих умовах я вважаю, що могло б бути набагато гірше. І те, що харків'яни повертаються під обстрілами, ведуть свій бізнес, відкривають магазини, кафе, ресторани, підприємства, це говорить про те, що всі вони великі герої. І ще раз кажу, що могло бути набагато гірше. Щодо другого питання напрямків трудової міграції, то відповідь на це також зрозуміло. Вони намагаються їхати в безпечні регіони. У нас багато фахівців, там, зокрема, там IT-сфери виїхало до Львова. Багато фахівців і багато підприємств виїхало саме на Західну Україну, і там Чернівці, Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, і вони працюють там, а відповідно, то також є об'єктивна ситуація. Так, якщо можна, трохи доповню. У нас є інформація про 186 релокованих підприємств з початку війни, які перебазувались деякі навіть за кордон. Але на сьогодні у нас уже порядка 30 повернулося. Цьому ми несказанно раді, тому що це відновлює Харків, відновлює життя. Зараз іде інформація, ось пройшла у засобах масової інформації, про релокацію підприємства «Філіп Моріс». Мабуть, з цим пов'язане ваше питання. На сьогодні офіційної інформації є така форма 4ПН, так звана, яку роботодавець зобов'язаний подати до служби зайнятості у разі масового вивільнення працівників. На сьогодні така форма у нас ще не отримана, тобто, мабуть, підприємство веде перемовини. Разом з тим, ми готові провести зустрічі на цьому підприємстві, запропонувати ті вакансії, які є у нас на сьогодні і які затребувані на підприємствах. Тому, якщо є бажання, люди не зостануться на вулиці, а ми запропонуємо роботу. Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив». Декілька питань. Скільки на сьогодні в армії відновлені людей працюють в Харківській області? Друге питання. Яке місце займає Харківщина серед областей України по безробіттю? Яка вікова категорія людей, котрі звертаються до служби зайнятості? Ну, якась статистика? Почну з статистики. Середній вік людей, які звертаються до служби зайнятості сьогодні, це 44 роки. Щодо кількості людей в армії відновлення, як я зазначив, з початку року ми маємо близько 7 тисяч осіб. Тобто, якщо ми подивимося, що в середньому, то у нас... Ми перші вже протягом другого місяця. Да, ми два місяці перші в Україні за кількістю осіб, задіяних в цих роботах. На сьогодні у нас є статистика, скільки у нас на цей момент на сьогодні бере участь в роботах? 6930. Ні, це загалом, а на зараз? А на зараз, на кінець, близько 2000. Близько 2000 осіб, які задіяні в цих роботах. Таким чином, знов-таки, якщо говорити про інші області, які також
потерпають від збройної агресії. Ви знаєте, що їх багато у нас, на жаль. Але тим не менш, ми впевнено лідируємо. І це, зазначу, спільні зусилля всіх і органів виконавчої влади, і органів місцевого самоврядування, і громадських організацій, благодійних фондів, яких у нас, якщо казати про останні, близько 17 задіяні в цих суспільно-корисних роботах. Так, і ще одне питання. Ну, а ось я хотів би уточнити ваше питання. Що значить по безробіттю? По кількості безробітних, по відсотку безробітних, по рівню працевлаштування? Ну, якщо казати про якусь об'єктивну статистику, я хотів би звернути увагу на декілька речей. Якщо казати про там рівень безробіття, то ось за даними там на цей момент я можу сказати, що у нас там їх там 6,7. Але що вам скажуть ці цифри, я не знаю. Якщо казати про рівень працевлаштування, у нас 16,6. Тобто, ну, такі показники, які ну, середні по країні, скажімо так. Але я просто для розуміння всіх хотів би зазначити. Ось ми говоримо про рівень безробіття. У нас, наприклад, сьогодні 10 тисяч їх зареєстрованих. При тому, що у нас 186 релокованих підприємств. Куди виїхали ці люди? Я зазначав, відповідаючи на попереднє питання. Тому об'єктивно ми конкурувати зараз з Рівненщиною чи Львівщиною не можемо. І це порівнюєте як середні температури по лікарні. Ми можемо говорити про ті цифри, які ми сьогодні спільними зусиллями, ще раз кажу, забезпечили. А забезпечили ми те, що ці безробітні, які начебто безробітні, але вони працюють, через армію відновлення. І ось, якщо ми будемо ці показники також порівнювати, то тут ми теж будемо одні з найкращих. Тому що, ось, знаєте, у нас багато хто полюбляє ось цю, як ви кажете, об'єктивну статистику. Я ось поставив просте питання. Рівень безробіття там 6,2%. Від чого він рахується? А він рахується від показників статистики 2021 року, тому що з 2022 статистики не ведеться, що у нас 1,5 мільйона людей на Харківщині працездатного віку. Ну, у нас немає такої кількості людей зараз через, знов таки, об'єктивні причини. А ми рахуємо і вимушені рахувати, виходячи з цієї цифри. Тому давайте рахувати, скільки у нас працевлаштовано, скільки людей у нас забезпечено роботами. Якщо ми, знов-таки, говоримо про кількість працевлаштованих і кількість робіт, задіяних в громадських роботах, то є об'єктивні показники, тому що за ними конкретні люди. А оці цифри на сьогодні, я ж кажу, дуже важко порівнювати нас та і області, в яких наші ж підприємства і виїхали. Дякую. Дякую. Ще питання. Денис Лужко, Гвара Медіа. Олександре, таке питання. Тут ви вказуєте, що визначено 112 роботодавців. Чи можете ви хоча б якось конкретизувати? Це комунальні підприємства, чи це товариство з межною відповідальністю? По армії відновлення? Так. В рамках проєкту «Армія відновлення». Так, і на тому. 112 замовників, таких виконавців, таких робіт. Ну, по-перше, ким вони визначаються? Це військові адміністрації, як обласна, так і районні, так і місцеві якісь. Якщо громада територіальна має статус військової, вони мають право визначати замовників таких робіт. На сьогодні це 112 роботодавців, як комунальних, це майже 50%, це комунальні організації. Так. Є у нас два державних підприємства і є у нас громадські організації та благодійні фонди.
Олександр Анатолійович сказав, таких у нас 17 благодійних фондів та громадських організацій, які взяли на себе, ну, ви знаєте, як волонтери в перші дні війни, всі тяготи оцю по наданню гуманітарної допомоги, це доставка цієї допомоги. Зараз ми можемо своїх безробітних направляти до участі в таких роботах. І ось саме надання послуг населенню, яке постраждало від військової агресії, і є прерогативою оцих організацій. На комунальних підприємствах у нас, ну, зокрема по місту, це транспортні підприємства, на яких наші люди допомагають, як і ліквідувати наслідки обстрілів на території підприємств, так і поновлюють транспортний склад, який також постраждав під час ліквідації, і також це гуманітарні роботи, ось як у Червоному Хресті, тобто це різноманітне. Є промислові підприємства, ну, комунар можемо назвати, да. Так. Ну, да. Не всі навіть можемо називати, але скажу, що є і підприємства, які постраждали від обстрілів, і які користуються нашими особами, які стоять на обліку в центрі зайнятості. Але здебільшого, знов-таки, хто займається розбіром завалів там і всім тим, що пов'язано відновленням. Це комунальники наші. Тому, відповідно, комунальні підприємства, які працюють, знов-таки, по області в цілому. Не тільки це Харків, але це і область. І ще питання таке. Тут вказано, що робота проводиться у 52 з 56 територіальних громад регіону. І питання пов'язане з тим, а хто відповідає, власне, за безпеку цих людей, які працюють в рамках проєкту «Армія відновлення». Тому що, ну, 4 громади тут, да, в яких не беручись, я підозрюю, що це прифронтові громади. Саме наприклад, так. Там Дворічанська громада. Так, от, але, ну, ми знаємо, що регіон обстрілюється дуже... Да, і прикордонні, особливо громади. І таке питання, хто відповідає, власне, за безпеку цих людей? І чи були певні випадки, пов'язані з пораненнями або травмами цих людей в рамках проєкту «Армія відновлення»? Дивіться, ми змогли розпочати ці роботи лише у цьому році, тому що законодавчий документ, така постанова, яка передбачала організацію цих робіт, там прямо було зазначено, що у зоні бойових дій такі роботи проводитися не можуть. І навіть на те, що у нас не були активні там у минулому році бойові дії, наприклад, там Красноград, такі райони, ми не мали права проводити такі роботи. І військові адміністрації не мали права приймати таке рішення. В кінці минулого року були внесені зміни, які дозволили нам проводити у зоні бойових дій також, але лише на рішенні оцих військових адміністрацій. Ви ж розумієте, що військова адміністрація не може прийняти таке рішення, якщо існує якась загроза життю. І якщо йдуть активні обстріли, то, звичайно, людей ніхто не виводить. А по закону відповідає роботодавець, який організовує ці роботи, тобто сам замовник. Якщо він вважає, що можна проводити, звичайно, це ж і розмінування було. Ось ми довго не могли розпочати роботи, наприклад, в Чкалівській громаді, тому що, незважаючи на деокупацію, були дуже масивні роботи по розмінуванню. Балаклійська громада також розмінування. А ось коли нам дали добро, вірніше, не нам, а місцевим органам влади, тільки тоді було прийнято рішення. Рішення приймає військова адміністрація. Так. Отримали відповідь, так? Дякую, шановні журналісти, за питання. Дякую спікерам за надану інформацію. Нагадаю, що з директором Харківського обласного центру зайнятості Олександром Кутуковим та начальницею управління реалізації політики зайнятості Харківського обласного центру зайнятості Прохоренко, ми говорили, власне, про ситуацію, яка склалася на ринку праці, та про програми, які впроваджуються на Харківщині. Дякую, на все добре, до побачення. Дякуємо всім. Дякую. За участь. Було дуже приємно поспілкуватися.